Сьогодні 14 травня 2023 року, друга неділя місяця. Ти привітав свою маму? Звісно, їй було дуже приємно. Вона ще не звикла до цієї події, адже до часів Незалежної України День матері був під забороною. Та й потім це свято замовчували, адже багато чиновників працювали у владі як п'ята колона. І вихваляли 8 березня. Добре, що тепер і влада України, і засоби масової інформації почали приділяти цьому святу належну увагу. З часом і в цьому питанні Україна відмовиться від російського наративу і перейде на цивілізовано європейське та українське водночас привітання жінок. Так, як це зробили з Днем Перемоги, перенесли його святкування на реальну дату капітуляції фашистської Німеччини у Другій світовій війні. Все буде Україна! А ви вже привітали своїх матусь!